7 на годинниках. Час поговорити про перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. 4 українських військових поранено на Донбасі. Загалом минулої доби бойовики 5 разів порушили режим тиші. Гатили з протитанкового ракетного комплексу, зенітних комплексів, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Під атаки окупантів потрапили захисники Майорська, Новотошківського, Красногорівки та Новогнатівки. Біля Петрівського та Богданівки на Донеччині триває розведення сил. За добу своє тактичне розташування змінили 11 українських військових і 14 одиниць техніки. Про це повідомляє прес-служба операції об'єднаних сил. Там кажуть, на нових позиціях уже побудовані бліндажі для проживання військових, їдальня, вбиральні, сховище для боєприпасів та харчів. Нагадаю, розведення сил і засобів неподалік Петрівського почалося в суботу. Воно має тривати 3 дні та бути повністю дзеркальним. У підсумку, обидві сторони мають відійти на кілометр. І поки у Петрівському, Богданівці та Золотому триває розведення сил, на суміжних ділянках фронту точаться бої. З передової репортаж Ігоря Левенка. Автомобілі їздять постійно, їхні вже не бояться навіть, тому що ми не відкриваємо вогонь. В основному днем тишина, ночі бувають перестрілки. Позиції армійців в околицях вже відомої Богданівки. Поблизу ділянка розведення військ. До неї якась сотня метрів. Утім, те, що відбувається тут і там, важко навіть порівняти. Так, це зовсім два різних міра, як кажуть у нас. Дві реальності. За місцем розведення сил пильнують спостерігачі ОБСЄ. Там панує тиша. А от на сусідніх ділянках кількість ворожих провокацій зросла. Перед нами знаходиться так називаємо «сєра зона», в яку не може війти ні ми, ні противник. Але вечором, звичайно вечором, порядка 2-3 єдиниць транспорту заходить в цю зону, і після цього починається обстріл тих позицій, на яких ми зараз знаходимося. А це вже Луганщина. До ділянки розведення сил в Золотому 4 прикута увага чи не всього світу. Та попри це, тиждень на фронті минув геть неспокійно. Селище Новотошківка за 10 кілометрів від Золотого. Кажуть, що осколки розліталися по селищу. Більше такого ще не було, вже якось привикли вже до тиші. Це було дуже потужно. Олена Згурська, директор школи у Новотошківці, розповідає, як ховали дітей у підвалі, адже бойовики вдарили по околицям селища з артилерії. Начали стрелять, нам сказали, що почала звонок, потім сказали, що починається обстріл. І ми одразу, не спіша, почали спускатися сюди. Там були діти і тут сиділи. Дітки тільки позасинали, швидко їх будити, сонних одягали і виносили. Ті, хто трошечки постарше, ті самі йшли, цих виносили. Два помічника-вихователя. Новотошківська школа об'єднана з дитсадком. Малеча дуже злякалася. І після ми потім побігали просто в підвал. Обстріл тривав з важкого озброєння близько години. Було точно 3 приходи 122 мм САУ. Були приходи з 82 міліметрових мінометів і приходи 120 міліметрових мінометів. Та армійці у відповідь не стріляли, пересиділи в укриттях. Кажуть, усе заради виконання політичних угод. З Донбасу Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Іван Шеремет, телеканал «Інтер». Ветерана АТО Ігоря Мазура, якого в Польщі затримали на запит Росії, відпустили на поруки Генерального консула України в Любліні. Про це повідомила уповноважена з прав людини Людмила Денісова. На час очікування та розгляду екстрадиційного запиту РФ він мешкатиме в Генконсульстві. Нагадаю, українця Ігоря Мазура затримали 9 листопада у пункті пропуску Дорогуськ у Польщі на підставі запиту Росії до Інтерполу. Пізніше на цю подію відреагувала віце-спікерка польського Сейму. За її словами, затримання є суто технічним. А в МЗС Польщі заявили, що діятимуть у межах міжнародного права. Нагадаю, Росія звинувачує українського активіста в участі у бойових діях на території Чечні. Я думаю, що польський суд послухає мої аргументи. Будуть, мабуть, вислухані аргументи Росії, яка звернеться. Якщо в них є факти наших участі у бойових діях, хай доводяться. Від себе можу сказати, що я не приймав участі в бойових діях.
Зриблення Дніпра відбулося напередодні у столиці. У річку випустили понад 200 тисяч мальків риби, що живиться рослинністю. Захід зробили соціальним, залучили громадськість, щоб привернути увагу до проблеми зникнення деяких видів із українських водойм. 5,5 тонн за рибку майже півдоби везли з Херсонщини, щоб випустити в Дніпро. Спеціальні цистерни швидко відкривають і по черзі випускають мальків у воду, щоб ті не задихнулися. Цього разу до Канівського водосховища потраплять мальки коропа, білого амура і товстолобика. Щоб із понад 2000 особин вижило якнайбільше, врахували всі ризики. Наразі ідеальні умови для зариблення. Можливо, вони не досить комфортні для нас, глядачів, але все ж температура води наразі оптимальна для вселення. Ми хотіли провести зариблення трохи пізніше, але від'ємні температури вони носять великий ризик втрати риб. У нас діє науково-біологічне обґрунтування, яке розроблено Інститутом рибного господарства. І на підставі цього обґрунтування ми здійснюємо зариблення. Там чітко вказані місця, також період, коли необхідно зарибити. Досвідчені рибалки кажуть, водойми зариблюють не дарма, риба тут приживається, тож ловити є що. Але багато видів уже давно не попадається на гачок. То немає такої риби, як бубирці, піскарі. От вони зникли, явдошки, зникли геть зовсім, їх немає. Такі інші види риб, карась, короб, там, щуки, плотва, там, ну вони є, попадаються. А от таких саме, які люблять, наприклад, чисту воду, дуже чисту воду, вони вимогливі до цього, то вони зовсім зникли. Серед любителів порибалити і знакові постаті. Радять жорсткіше карати браконьєрів і розвивати культуру рибальства в Україні. Немножко покатався по миру, посмотрел, как люди относятся к природе в других странах, и в частности к рыбалке, к охоте. У нас там во что бы то ни стало, ну, как можно больше рыбы наловить, неважно каким способом, и забрать домой. А там немножко другой подход. Там люди получают удовольствие и понимают, что если они много сегодня поймают, то завтра ничего не останется. Доки випущені мальки приживаються на новому місці, активісти вже готуються до наступного етапу зариблення навесні. Анастасія Старовойт, Василь Синіцин, новини, телеканал Інтер. Кілька тисяч парижан вийшли на марш проти ісламофобії. Акцію влаштували після нещодавнього інциденту в південному місті Байонна. Там 84-річний француз вистрілив у двох вірян перед міською мечеттю. Вони намагалися завадити йому підпалити двері храму. Так чоловік хотів помститися за пожежу в Нотр-Дамі. Аналогічні паризькі маніфестації також відбулися в Марселі і Тулузі. Ми тут, тому що досить таврувати нас у медіа, говорити про нас 24 години на добу. Просто дайте нам спокій, як і будь-яким іншим громадянам Франції. Я мусульманин, що багато років тут працює і платить усі податки. Але я не почуваюся захищеним ані з боку президента, ані з боку прем'єра, ані завдяки закону 1905 року про відділення церкви від держави, що мав би мене захищати. І ми піднімаємо це питання. Так, це дуже серйозно. Масова аварія в Німеччині. Через ожеледицю і туман на трасі зіткнулися 18 автомобілів. Постраждали 29 людей. Автотроща сталася на національній трасі А7. Водій пікапа втратив контроль над своїм автомобілем та врізався у відбійник між смугами. Через погану видимість, менше 50 метрів, наступні авто не змогли вчасно загальмувати. В автомобільному місиві були пошкоджені 3 машини пожежної служби та автополіції. 20 людей загинули та понад 2 мільйони мусили покинути свої домівки. Руйнівний циклон Бюль-Бюль вдарив по узбережжю Індії та Бангладеш. Унаслідок потужних злив і вітрів там затопило будинки, позривало дахи. Буревій повалив багато дерев, інфраструктура зруйнована. Люди перечікують негоду в тимчасових притулках, які розгорнули, зокрема, у храмах і школах. В Індії відкрили перший слонячий меморіал. На кам'яних брилах увічнили пам'ять гігантів, що стали жертвами людської жорстокості. Така ідея спала на думку працівникам Центру порятунку диких тварин у місті Матура в штаті Утар-Прадеш. Персонал закладу займається реабілітацією слонів, вилучених у мандрівних цирків, браконьєрів і жорстоких господарів. І на цьому у мене все. Більше дивіться уже о 8:00.